Ми ось з самого ранку інформуємо наших глядачів про цю ситуацію між Китаєм і Тайванем. Коротко, давайте з неї розпочнемо. Обговоримо, наскільки критично тут все в плані цих навчань. Чи може з'явитися нова гаряча точка? Що думаєте ви? Ось американці вже серйозно протестують. Це дійсно викликає занепокоєння. Як мінімум, про це говорилось, до речі, ще раніше, коли Путін почав активно просувати угоду між Росією і КНДР. Сьогодні, наскільки мені відомо, він подав вже цю угоду до Думи. І в рамках цієї угоди можна тільки розуміти, що співробітництво буде поглиблюватись. І, що, здається, в 22-му році, на початку повномасштабної війни, Російська Федерація почала будувати певний свій військовий такий виробництво військові на території КНДР і розвивати свій ВПК саме на території, тому що там дешева робоча сила, зрозуміло. Тому в рамках цієї угоди, скоріш за все, воно буде розширюватися. І те, що ми сьогодні бачимо, це наслідки цієї угоди. І поки що ми бачимо, що КНДР не може офіційно, скажімо так, відправити свій контингент на війну проти України, проти нас. Але я думаю, що вони були би не проти отримати від Путіна більше, а саме отримати військовий досвід, скажімо так, в перспективі можливої майбутньої військової протистояння з Південною Кореєю. І тому я думаю, що вони поки що будуть отримувати військовий досвід, вони будуть, можливо, десь застосовуватись в якихось буферних зонах, можливо, будуть відпрацьовувати, набувати досвід саме в застосуванні безпілотних літальних апаратів, мені здається, тому що це найперспективніший напрямок і технологія, яка сьогодні показує, що вона дуже ефективна на полі бою. Тому будемо спостерігати, але дійсно занепокоєння є. Я думаю, що тут вся світова спільнота має подумати, яким чином можливо зробити якісь запобіжники чи збалансувати ці загрози. Пане Валерію, давайте все-таки трішки розлогіше про військових КНДР. Днями президент теж згадував про це, що, мовляв, не тільки технологіями КНДР допомагає Російській Федерації. Наскільки може збільшитися присутність фізична на території, можливо, Росії або на тимчасово окупованих територіях України? І про кого передусім йдеться? Тому що досить часто в ЗМІ ми чуємо таку фразу, що це інженерні війська. Це, можливо, якісь інструктори. Чи дійде до того, що, можливо, це будуть, знову ж, регулярні війська, але це будуть з'єднання, там, штурмові якісь підрозділи, чи сили спеціальних операцій, чи просто представники сухопутних військ Північної Кореї? Дивіться, ще раз повторюсь, я не думаю, що Китай, де, в принципі, скажімо так, глобальний південь, країни, там, які входять до БРІКСу, чи та ж сама Росія, піде на таке уж швидке підняття ставок. Я не думаю, що це сьогодні, ну, скажімо так, є в цьому потреба. Поки що Російська Федерація справляється зі своїм мобілізованим ресурсом. Я не думаю, що вони на цьому етапі потребують додаткових якихось там північно-корейських солдатів. Але знову ж таки повторюся, що армія Північної Кореї, вона, ну, скажімо так, по-перше, в них немає бойового досвіду, по-друге, той контингент, який сьогодні вони там відправляють, він навряд чи буде приймати, ну, прямому бою, да, з участь. Скоріш за все, я ще раз повторюся, я так думаю, що їхня мета – набути бойовий досвід. Тому що якщо порівняти їх з армією Південної Кореї, наприклад, моделюємо ситуацію, що Північна Корея готується до війни з Південною Кореєю, то перевагою, звісно, буде будь-якої армії – це бойовий досвід. У Північної Кореї його немає, у Південної Кореї його теж немає. Колись вони воювали, але ті покоління майже всі вже вийшли зі строю.
Тому, звісно, я би на місці, звісно, би північно-корейських військових би захотів би отримати бойовий досвід у сучасній війні. Тому я думаю, що скоріш за все вони будуть отримувати досвід і, можливо, десь застосовуватись, я ж кажу, або в буферних зонах, або десь для охорони об'єктів, або десь точково, десь приховано в невточному якості контингенту армії КНДР. Зрозуміло. Так, пане Валерію, а скажіть, будь ласка, чи можна якимось чином протидіяти цьому союзу між КНДР та Російською Федерацією? Ми розуміємо, що співпраця триває давно на рівні того, що КНДР передає своє озброєння Російській Федерації. Тут санкції були вже нібито введені, але вони не працюють. Ця співпраця триває і вона посилюється. Що думаєте з цього приводу? На якому рівні це можна припинити і чи можна? До речі, в розмі писали про те, що нібито готується проєкт. Зараз скажу про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство, тобто зближення максимальне. Так, я саме про цей договір кажу, який подався в Думу. Він підписаний, здається, чи не підписаний. Мене не вистачає часу слідкувати за цими подіями, але неважливо. Він буде підписаний, і воно це всеосяжне буде тільки поглиблюватися і розширюватись, тому що якщо подивитися, щоб наші просто глядачі, вони розуміли, що Північна Корея, як і Іран, як і, в принципі, більшість країн, які входять сьогодні в БРІКС, щоб так не перелічувати усі країни, вони так чи інакше готуються до того, щоб стати таким об'єднанням, яке могло би протистояти, скажімо так, колективному Заходу, країнам, які входять, глобальний Захід, як то називається. Да? І такий собі будується глобальний Південь. І цього вже не минути. Це відбувається, воно буде відбуватися. Яким чином, в якій формі буде розвиватися цей глобальний Південь, і як буде він, в якому протистоянні формі буде з Заходу, це ніхто вам не скаже, виключно, якщо подивитись на економічні показники, то можна сказати, що протистояння в гарячій фазі на економічному фронті, так скажемо, да? І якщо подивитись на економічні показники, то, в принципі, я би назвав ситуацію сьогоднішню схожою щось на такі перегони економічні, щось таке схоже, як на холодну війну минулих років, коли країни змагалися, хто кращу зброю. Сьогодні на економічному фронті щось схоже відбувається, і всі змагаються, хто, скажімо так, в майбутньому, в найближчому майбутньому буде домінувати у світі, хто сьогодні, скажімо так, найкраще пристосується і встигне розвинутися перед технологічним скачком, да, скажімо, назвемо його так, в розвитку технологій, той, хто його осягне, да, цей технологічний скачок найближчий час, той буде домінувати. Тому сьогодні ми бачимо, як з'являється новий організм на геополітичній арені, це глобальні країни, глобального Півдня. Тому все, що можна очікувати від цього, як можна цьому запобігти, це точно має бути комплекс заходів. По-перше, треба усім країнам Заходу об'єднатися. Це зробити треба для початку. По-друге, певним чином уже пізно для якихось таких дій, які би могли запобігти цьому, але можна дійсно за допомогою якихось договорів можна, я думаю, досягнути якогось певного зниження градусу і недопущення тих чи інших, скажімо, дій, які вже за чертою яких вже точка буде невозвратом. Тому я дуже сподіваюся, що після виборів в Сполучених Штатах Америки знайдуться певні запобіжники, знайдуться певні слова, площадки для переговорів, які унеможливлять загострення конфлікту. Почули вас. Дякуємо, пане Валерію, за ваші думки. Валерій Поцілуйко був щойно на зв'язку, експерт з питань безпеки, колишній радник МВС. Спасибі. Прошу.